Цікаво мені ось що, значить, а скільки кроків, скільки варіантів прийдеться перебрати, так? Фактично, так? Щоб знайти розвиток. Якщо перебирати усі, так? Ці набори таких векторів, то кожен приймає чотири значення, і будуть чотири степені Т. Так, можливих наборів. Ну, це не дуже, значить, доцільно робити. Так? Можна зекономити на переборі, можна перебирати фактично меншу кількість наборів. Якщо застосувати метод пошуку в глибину. Тобто інша ідея, що використовується, так? Поряд з лінеалізацією як такою, а з опробуванням частини змінних, це застосувати метод пошуку в глибину. Да, пропонується розглянути таке дерево кореневе. Так. Значить, де з кожного вузла, з кожної вершини, да? Дерево виходить точно 4 дерева. Ці 4 дерева занумеровані можливими значеннями вектора епсилон під і. Да? Тобто дерево складається з декількох рівнів. Да? Нумерація цих рівнів починається з числа нуль. Ну, номери ці відповідають так, там роботи генератора, так? А значення індексу суму у відповідному таксі, так? Є мітками над духами, так? Які з вершини заданого рівня у вершину наступного рівня, так? Спрямовані. Так, зрозуміло, про що йдеться? Ну, тобто, наприклад, генератор починає роботу з такту і до рівня нулю, да, і в цьому такті відбувається реалізація значення цього вектора. Тобто, суваються регістри певним чином, да, в нульовому такті на якусь кількість позицій. Да. В результаті, да, в результаті ну, генератор переходить у наступний стан, да, і в залежності від того, яке значення прийняв цей вектор, да, ми можемо попасти ну, в одну з чотирьох вершин на рівні одиниці. Так? Далі на цьому рівні, якщо зафіксувати значення індексу руху ε1, можна перейти значить, в стан, в якому буде відповідати вузол чи вершина дерева наступного рівня і так далі. Да. Як за допомогою цього графу наглядно описати процес перебору? Треба з корня рухатися, да, до вершини якоїсь, да, деякого рівня, да, де шлях руху буде визначено мітками над духами. Да, над духами. Ну, тобто, якщо ми ну, опознаємо, да, ці дуги, да, можливими значеннями вектора епсилона 1,1,0, 1,0,1, там, значить, 0,1,1, да, і 1,1,1, то фіксація оцього значення, наприклад, вектора епсилона, да, буде означати, що ми перемещаємося з кореня дерева, да, у цей вузол. Далі, якщо відповідний вектор ε1 приймає відповідне своє значення одне з чотирьох, ми будемо якимось чином рухатися в якусь вершину дерева на другому рівні і так далі, і так далі. Ну, тобто перебір можна представити собі, да, як послідовний обхід цього графа, цього дерева, починаючи з кореня. Да, починаючи з корення, причому пропонується йти саме в глибину,
що робити? Значить, якщо ми знаходимося у деякій вершині, да, то цій вершині однозначно відповідає єдиний шлях скорення до неї. Да, єдиний шлях скорення до неї. Якщо цей шлях відомий, то фактично зафіксована оця послідовність, і ми можемо скласти систему лінійних рівнянь, да, що відповідає такій послідовності. Тобто з кожною вершиною В, да, можна пов'язати систему лінійних рівнянь, яка буде збудована саме так, як я розповідав, да, за допомогою апробування оцих індексів руху. Да. І, значить, формування рівнянь. Одне рівняння пов'язане з нагами, да, в кожному такті, а два інших пов'язані з векторами С1, С23. Тобто з кожною вершиною дерева, яка задається фактично відрізком набору таких векторів, да, значення, можна пов'язати систему лінійних рівнянь, да, і якщо шлях має довжину Т, да, скорення до вершини, то в системі буде саме Т рівняння. І ми можемо перевірити її сумісність. Цієї системи. Якщо вона є несумісною, далі не треба йти вже, да, з неї, з цієї вершини, далі не треба рухатися. Да? А якщо вона є несумісною, то що треба зробити? Повернутися на крок назад, да, на крок назад, і знайти її найближчу до даної вершини, таку вершину, да, серед нащадків якої є вершини, які відповідають сумісні системи. Ну, наприклад, якщо трапилася така ситуація, от ми зайшли в цю вершину, да, а вона є дозволеною, тобто відповідна система сумісна. Да? А оці дві вже ні, а оця ще сумісна система. Ну, заборонено, тобто будемо вершини, значить, жирно, да, позначати. А дозволені, яким відповідають сумісні системи, не жирно. Таким шрифтом. Да. От ми зайшли в цю вершину. Вона є дозволена, тобто відповідна система сумісна. А усі чотири, да, системи, які отримуються з неї, шляхом додавання рівнянь, да, для наступного такту. Тобто для системи S-V, да, якщо ми переберемо оце значення індексу руху, да, за яким відбувається перехід в одну з вершин, що є нащадками даної. Да. Оці системи вже будуть усі несумісні. Да, нам не треба йти далі, а нам треба що? Вернутися в таку вершину, да, для якої ще є дозволені нащадки, да, і перейти в неї. Да. Ну, це загальне правило для методу пошуку в глибину. Тобто при обході цього дерева, да, при переході з кореня до вершин, да, рухаємося за таким правилом. Якщо ми перший раз зайшли в якусь вершину, вона помічається як пройдена вершина, а спочатку усі вершини не пройдені. Да? Тобто починаємо ми з стану, в якому усі вершини дерева помічені як не пройдені. Якщо ми зайшли в яку вершину, перший раз, вона одразу помічається як пройдена. Далі будується система лінійних рівнянь, що з нею пов'язана, оця S-V, за правилами, які вже описано. Да? І перевіряється її сумісність. Якщо система сумісна, переходимо в одну з наступних вершин, що є нащадку даної. Якщо вона не сумісна, то знаходимо найближчу до цієї забороненої, да, вершини, дозволено, серед нащадків якої є теж дозволені, да, вершини. Тобто, ну от, значить, найближчу вершину, в яку ще можна перейти, тому що для неї система рівнянь, але або не будувалася, або вже є сумісною. Да. І йдемо в цю вершину, да, от цю найближчу, серед нащадків якої є дозволені. І от за таким правилом будемо обходити вершини. Залишаємо рух, да, тобто ми, значить, припиняємо рух, або коли всі вершини пройдені, да,
Або побудована система, та, від приблизно N рівнянь, має єдиний розмір. От. Ну, можна показати, та, що складність атаки буде саме такою, от, як я писав, та, тобто для випадку, коли каже рівня 4, це буде на 3 N. Множити на N. Можна показати, що складність атаки буде саме такою. Як це показати? Це не дуже важко. Треба помітити ось що. Значить, складність атаки, тобто кількість операцій, які треба буде виконати, та, щоб завершився операція. Да, вона чим визначається? Кількістю пройдених вершин. А оскільки вершин пройдено, кількість домножимо на n куб. Фактично n-куб загалось, так? Так, n куб в зв'язку з тим, що складність розв'язання системи там від n невідомих, яка складається не більше, ніж це на рівні. Складність перевірки сумісності чи розв'язання буде пропорційним числом. Тому фактично треба, значить, для оцінки складності самої атаки якось оцінити кількість пройдених вершин. Не всі будуть пройдені. Да? Деякі вершини, що є заборонені, яким відповідають несумісні системи, ми ніяким чином не потрапимо. Да? А оці, які потрапили, от там відбувається обробка даних, да? В яку вершину ми зайшли, да? І будуємо систему, перевіряємо, що кількість пройдених вершин, так, вона є верхньою межею, з точністю до ринку. Складність ета. А як підрахувати кількість пройдених вершин? Ну, давайте позначимо, R. R пройдених, да? Значить, число пройдених. Пройдених вершин. В процесі виконання алгоритму загальне число усіх пройдених. Да? Ну, нехай R дозволених буде, да? Число дозволених. Тобто таке, яким відповідає сумісна система рівнянь. Кожну машину свою систему поміняти. Якщо у нас сумісна машина дозволена, да? І значить, R число заборонено. Число заборонених вершин, що є пройденими, да, таким чином, не перевищує в 4 рази, да, число дозволених вершин. Ну, тут можна записати, що число пройдених не більше, ніж число дозволених, да, плюс 4 умножити. Кожна пройдена вершина або є дозволеною вершиною, да? Тобто там система сумісна, або система несумісна. Да? І нам треба ще пройти не більше 4 вершин, да? Щоб це в цьому переконатися. Вершина є забороненою, але пройденою. Да? Які ми ще пройдемо? Ну ці, не більше, да? Далі ж не підемо. Да? Тобто, число заборонено. Ні, число розумне. Число розумне. Тобто, це зрозуміло, да, звідки ця оцінка береться. Кожна пройдена вершина є або дозволеною, да, або забороненою пройденою. А заборонених пройдених
не може бути, може бути більше, ніж на злонах, не більше, ніж у 4 рази може бути більше. Так? Заборонені просьби, це саме такі, нащадки яких я теж заборонив. Ну, точніше, значить, пройдені заборонені вершини можуть бути нащадками дозволеної вершини. Так? І таких нащадків більше 4. Ну ось, зводиться все в тому, щоб посчитати число дозволених вершин. Число дозволених. Число пройдених вершин буде, значить, не більше, ніж у 5 разів більше, ніж число дозволених. Число дозволених вершин. Число дозволених вершин. З одного боку, воно не більше, ніж, значить, ну давайте так, число дозволених з індексом І, це число дозволених вершин на ітому рівні, так? На ітому рівні. Тобто на ітому рівні скільки є вершин, яким відповідають сумісні системи рівня. З одного боку, воно не більше, ніж 4 в степені І. Так? Тому що загальна кількість вершин на цьому рівні, загальна кількість не більше. Чим 4 в степені. А з іншого боку, тут евристичне припущення використовується. Так? Яке от в чому полягає? Що, значить, число старі, стане початкове. Ну, вже ці шляхи значення залежать від стану, однозначно. Так,
оці значення епсилон, вони визначаються, да, початковим станом, фактично. Вони абсолютно вчислюються за відомим алгоритмом. Да. Тобто, якщо вони різні, вони різні, то початкові стани теж різні. Що їм відповідає? Ось. Тому, да, кількість таких вершин, для яких відповідні системи рівнять, є сумісними. Да? Не перевищують кількості початкових станів генератора, кожному з яких відповідає заданий відрізок гами, який ми маємо. Зрозуміло це? Коли складається система рівнень для кожної вершини, як будуються ці рівні? Третина з них залежить тільки від гами. А дві третини рівнень від цих значень залежить. Ну, ці значення однозначно визначаються по початковому стану. Якщо вони різні, якщо ми опробуємо їх, і вони прийняли різні значення, початкові стани не можуть бути однаковими. Тому що з одного початкового стану ви прийняли тільки одну вершину. Ці епсилони визначаються початковим станом до термінової. Тому, кількість вершин на різному рівні, кожній з яких відповідає сумісна система рівнянь, не перевищує кількості початкових станів, да? Кожному з яких відповідає наш відрізок, що ми маємо. Да? А це саме і є це число. А це саме і є це число. Ну ось, тут треба було на практичному заняті розберемо, якщо буде це питання. Далі все дуже просто. Да? Значить, число пройдених вершин, да? Не перевищує 5 разів число дозволених. Це є сума число дозволених у цьому таксі. Так. Давайте будемо сюди. А далі скористаємося першою оцінкою для малих і, другою оцінкою для великих і, да? А саме не більше, ніж 5. На сума 4 в степені і, де і змінюється від 0 до n поділити на 3. Ціла частина. На 3-4 в степені і візьмемо. Да, а далі візьмемо іншу оцінку. 2 в степені n плюс 1. І n мінус i мінус 1. Да. Ось, значить, dn змінюється, вітаємо на 3. Плюс 1. b мінус 1. Ну, тут будуть дві прогресії геометричні. Да. Тут своя прогресія, тут своя. Далі можна все підсумувати. Тут 4 в степені, а тут 2 мінус, а в степені n мінус і мінус 1. Після підсумування буде 5 на 7 третіх, якщо не помиляюсь, там 2 в степені, 2 n на 3. Ну, ось звідки виходить. Формація. Тобто дивіться, яка картина. Так? Метод пошуку в глибину застосовується, да, для побудови атаки. Не просто перебираємо, да, а послідовно перебираємо індекси суму, доки поки є сумісними системи рівнянь, що відповідають послідовностям індексів цих груп. Да. Тобто, потрапив у заборонену вершину, да, повертаємося назад і, значить, вишукуємо вершину, яка є дозволеною серед нащадків, якої є дозволені вершини. І саме таким чином рухаємося. Далі для оцінки трудомісності атаки, да? Ну, два міркування використовуються. Перше це тривіальне міркування, да? Ну, що число пройдених вершин перевищує не більше ніж 5 разів число дозволених. Да? Так, далі, як підрахувати число дозволених? Отут з реальності. Да? Генератор реалізує приблизно збалансоване відображення. Там уже не початкових степів,
нужно відрізки в таких послідовності, і що довжини послідовності є не надто великим. Приблизно, значить, було слово випередження, що дозволяє оцінити двома способами. Да? Число дозволених вершин. Ну, достатньо зрозуміло, чому так буде. От, дивіться, ви будуєте системи, рівнянь, да? А кількість рівнянь до системи від рівня до рівня зростає на три рівняння. Да? Тобто спочатку буде багато-багато сумісних систем. Вони всі будуть сумісні майже. Прямолих і оця оцінка ну, майже досяжна. Да? Там практично для любого значення індексів цих групів. Да? Ну, всі системи будуть сумісні. Несумісні системи почнуть з'являтися саме при натрій. Да? Почому? Тому що рівнянь-то буде 3 домножити на номер цей, да? Т, да? Тобто на номер рівня, якщо домножити про трійку, да? Ну, тільки рівнянь в системі. Число змінних в системі n, а число рівнянь ну, десь приблизно таке, буде n на 3. Да? І тоді буде система приблизно з n рівнянь і почнуть з'являтися несумісні системи. Да? От, значить, і кількість їх буде да? Зростати. Зростом номера рівня і буде зростати, як видно, от експоненційно, що генератор ну, поводиться себе так мовити правильно, так, як положено якісному генератору. Тобто на нижніх рівнях, так, на нижніх рівнях при застосуванні алгоритму так, буде багато несумісних систем, і ми не будемо опускатися дуже низько, так, тому що будемо повертатися частіше ну, нагору, так, нагору, вишукати сумісну систему. І таким чином ми значить, багато-багато вершин для нижніх рівнів взагалі не будемо проходити да, в процесі пушу. Тому що там будуть сумісні системи, їх нащадки теж будуть значить, заборонені для цих вершин сумісних. Будемо повертатися частіше. На верхні тести тут були такі колобані. На цьому рівні десь там натрій. Да. Ну і от ці оцінки формально да, фіксують як би, от, яку ж кількість операцій. Да, нам знадобиться використати. Да. В найгіршому випадку причому. Да. Ну, щоб, значить, знайти розв'язок задачі, так, щоб задачу розв'язати. Ну, що можу додати, що ці алгоритми реалізовували програму для зменшених версій шифру 5.1, тобто не для N64, що це забагато, а для N десь там 40. Так, і в роботі Сендера є опис експериментів обчислюваних з реалізації. Так, і ну, вивчали ми цей алгоритм теж там реалізовували. Оці ефекти усі підтверджуються. Тобто на міні-версіях шифру 5.1 ці залежності так, для кількості вершин. Дозволених на кожному рівні, так? І час, складність алгоритму. В принципі, все це підтверджується. Ось. Реалізація не дуже тривіальною є. Треба зберігати багато систем рівнянь. І треба багато пам'яті мати для цього. Достатньо багато. Десь стільки ж пам'яті мати, так? Скільки є пройдених вершин. А це 2 в степені 2 натрій. Тобто 2 в 40 степені, це 42 степені для шифру 5.1, ну це забагато, в принципі, пам'яті. От. Ну там, це ж не бітів буде, так? А пам'яті, що відбувається для зберігання системи рівнянь від 64 невідомих кожного. Ну ось от така атака. Да? Ну на практичному занятті наступного разу, значить, процес побудови систем рівнянь. Да? Відшліфуємо так. Да? Питання. А можна сказати, що експерименти, які були проведені, дають, так скажемо, надію, що ця оцінка може бути суттєво зменшена, як ви писали, теоретично. Чи не показали? Ні, навпаки не може. Навпаки не може бути. Два в степені, ну, два в степені, двоє натрій так і відбувається. Не менше. Ні.
Ну, все-таки вона так оцінена, багато там було, так скажемо, загроблень. Ну, от я ж багато не запам'ятаю, що хтось саме заміряв це, та цей показник замірював, кількість машин та, або час. Ну, що там час замірювати, це не просто, треба ж будувати ще систему, і час йде на побудову систем. Тобто там на МКУФ треба там нажати. Ну, такий ефект, стосовно розподілу кількості вершин, в роботі Зенера, можливо, є інформація про це. Ну, роботу Зенера 2002 року я писав прізвище, можна відшукати на Яхі, там можна подивитися. Ну, тобто, працює майже як теорія говорить. Не швидше, от точно не швидше. Точно не швидше. Ось. Ну, ось, значить, така. Я попрошу там повідьте, будь ласка, щоб бути на дух. Якщо нас питань нема, то я вирішив, напевно, в більше часу, ніж ви думаєте. Ну, багато.